Доброго дня, шановні колеги. Вітаю всіх з продовженням наших серії нашої вебінарів за проектом COVID Rehab. І сьогодні ми маємо честь спілкуватися з президентом PRM Section and Board of EMS, елект-президент італійського товариства нейрореабілітації, лікар ФРМ, лікар-невролог, директор відділення реабілітації в Умбрії, Італія. І взагалі дуже цікавий лектор з мого досвіду. Тому сьогодні ми продовжуємо, це вже другий наш вебінар за цим напрямком саме реабілітації пацієнтів з коронавірусною хворобою і реконвалесцентів, а також допомога їх сім'ям. Проект реалізується за підтримки Європейського Союзу за програмою House of Europe і у співпраці з громадським об'єднанням «Українське товариство фізичної та реабілітаційної медицини». Хочу передати слово Мауро Замполіні і дуже радію, тому що в нас є можливість сьогодні з ним поспілкуватися. Професор, please, you can start. Thank you very much. Thank you for the invitation. It's always a pleasure for me to participate to your congress or courses and so on. My heart is very close to Ukraine, because you are very active in the reorganization and the spreading of physical and rehabilitation medicine across Ukraine, and you give a very important contribute to the European development. Доброго дня усім. Я з величезною приємністю сьогодні беру участь у вашому вебінарі. Мені надзвичайно приємно співпрацювати з Україною взагалі, тому що моє серце дуже близьке до України. Ви робите дуже багато у напрямку розвитку фізично-реабілітаційної медицини. Тому я із задоволенням сьогодні хочу поділитися з вами цією лекцією. So I would like to start my presentation. Will be a presentation about focused about the neurological effect of coronavirus disease, especially I'm going to talk about myopathy, neuropathy and of critical illness. Я хочу почати сьогодні свою презентацію з неврологічних наслідків коронавірусної хвороби і особливо хочу поговорити про міопатії і нейропатії в критичних станах. And in order to understand the problem, I like to start from the first phases when we experience the impact of COVID-19 in Italy and across Europe. Для того, щоб розпочати говорити про цю проблему, я хочу розпочати з першої фази, коли розпочався коронавірус, і з того етапу, коли ми мали спалах коронавірусу в Італії і по всій Європі. So we try since the first phase to reshape the organization of rehabilitation approach, and we emphasize the importance of rehabilitation intervention in acute phase, what we should do after the acute phase, so as the inpatient rehabilitation settings, and also we focused about the treatment of outpatient and home-based rehabilitation services, following the patient from the acute phase to the indwelling in the community. Отже, від початку коронавірусної хвороби ми спробували реорганізувати процес надання допомоги пацієнтам і почали говорити про необхідність реабілітації після коронавірусної хвороби під час стаціонарного лікування, а також про те, що необхідно спостерігати за пацієнтом після того, як його виписують додому, і він має спостерігатися в відповідних фахівців. And another aspect that we emphasize as European organization since the first phases was the missed rehabilitation intervention into the patient that have the other disability. Because of course the overload of the services avoid the intervention
in the normal person with disability. And we undertake this survey, and we estimate that 2.2 million people experience disability suffer collateral damage after day of COVID lockdown in Europe. Від початку цього первинного етапу коронавірусної хвороби ми також реорганізували програму надання реабілітації пацієнтам з іншими захворюваннями. Зокрема, в нас є багато пацієнтів, які мають інвалідність, і була проблема в тому, що через велику кількість пацієнтів з коронавірусною хворобою ці пацієнти не отримували належної реабілітаційної допомоги. За нашими підрахунками, це приблизно 2.2 мільйони людей, які мали інвалідність, і вони також отримали якісь супутні порушення внаслідок коронавірусної хвороби в Європі. І ми почали думати, як надавати їм також цю допомогу. This survey was very close to the investigation done from the WHO that define the missing rehabilitation and the missing intervention in general due to the overload of the services. And as you can see in these slides, the rehabilitation services was in the second place as the missed rehabilitation and in general medical intervention. Ми також розглядали реабілітацію в відповідності до рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я, і теж було зазначено, що багато пацієнтів не отримували належної реабілітаційної допомоги і іншого лікування через домінування коронавірусної хвороби. І внаслідок цього ми бачимо, що реабілітаційна допомога була на другому місці, як ви бачите на цьому слайді, серед тих сервісів, які були пропущені для пацієнтів. So we have a double impact of the outbreak. One is due to the intervention in COVID-19, which is very important and is very resources demanding. But due to this overload, we have the problem for no COVID patient. Отже, як ми бачимо, ми мали подвійні наслідки. Отже, одні – це наслідки від коронавірусної хвороби і втручання, які були необхідні для пацієнтів з коронавірусною хворобою, а друге – це інші лікування цих інших станів, які були не пов'язані з ковідом. Still now in my region, you can imagine that we are missed around 80,000 activities, outpatient clinics. So this including imaging or just the visit for rehabilitation, for everything. And so there are this the request of outpatient clinics that is missed just in my region, but the same in the other region. This is this leads, for example, for the time depending situation such as the tumor, the neoplastic disease. Of course, you can imagine what that means, because the delayed intervention could lead to the decrease of the life expectancy. Ми можемо собі тільки уявити, які наслідки такої ситуації. Лише в моєму регіоні, в амбулаторних клініках, ми підрахували, що не вистачає десь 80 тисяч активностей. Але є дуже багато ситуацій, де лікування чи стан пацієнта залежить від часу. Наприклад, це є пухлини чи якісь інші захворювання. І, відповідно, затримка у втручанні для цих пацієнтів скорочує тривалість життя пацієнтів, а також якість їхнього життя.
A demonstration of that is the increase of mortality in COVID and no COVID during the first months in the north of Italy. The north of Italy during the first wave was the impact was terrible with a lot of dead, a lot of overload of the services. And as you can see, this is the increase of mortality compared with the mortality that we expected during the past years. And so you see that the increase of mortality is due in part to the COVID in the red line was the COVID patient that of course increased the mortality rate, but this increase don't explain the overall increase of mortality. This means that also patient with the no COVID dead due to the overload of the services. Отже, як ви бачите на демонстрації цього графіка, ця верхня крива показує збільшення кількості смертності в Італії у порівнянні з тою нижньою кривою, яка показує очікувану смертність в Італії на 2020 рік. І це показує, що захворювання смертність від ковіду – це є лише частина усіх смертностей, які в нас були, і вона не пояснює всіх смертностей, які були в нашій країні. Отже, це пояснює, графік пояснює лише частково ситуацію, яка була, але багато є питань не вирішено. During the outbreak, of course, we experience also the distance of the people, especially of the chronic condition. We were not able to undertake rehabilitation activity or follow-up. So we moved to the telemedicine and telerehabilitation reorganization of the services. And of course, this is was a way to compensate this problem. Отже, як ми внаслідок коронавірусної хвороби необхідно було дотримуватися соціальної дистанції, і відповідно багато людей не могли отримати належної реабілітаційної допомоги. А в результаті ми почали більше підвищувати увагу до телереабілітації для того, щоб компенсувати цю проблему. This is was the first paper that we done after the debate about what was the telemedicine answer to the demand of cure and rehabilitation. And so we write and agree about the future of telerehabilitation program, not only for during the COVID period, but also the new paradigm for the management of chronic condition. Отже, це є такі підсумки нашої статті, яку ми написали після того, як ми почали впроваджувати телереабілітацію, і вона пояснює різні аспекти в телереабілітаційної допомоги в реабілітації і її переваги. So this is just the first paper that we published describing the intervention and the monitoring on the multiple sclerosis outpatient. So in this group of patients, we manage, of course, the supervision of disease-modifying therapy. Also, we did the counseling, a telerehabilitation approach, for example, visit with a teleconference approach the patient, give the suggestion, and also send to him or there the video describing the exercise to be done by themselves. So in this case, we extend, of course, also our outpatient clinic because we focus not only for the people around my hospital, but also remote people. There was a case, there was a
Italian patient and engineering that was in Tajikistan as soon as the pandemic started. And it was there, I was not able to move. And so we established the contact and suggestion, and so we support him from very far distance. Отже, це є результати нашої статті про втручання у пацієнтів з розсіяним склерозом і як ми застосовували телереабілітацію. Отже, із застосуванням телереабілітації ми змогли здійснювати супервізію наших пацієнтів, надавати їм консультування, давали різні поради через телеконференції, відправляли емейли з відеовправами, що вони мають робити вдома. І таким чином ми також розширили ці можливості для пацієнтів, які були на амбулаторному лікуванні. Ось, наприклад, в нас тут є був один пацієнт італієць, який на той час був в Таджикистані, і через всі ці локдауни він не міг приїхати до Італії. І ми з ним спрацювали на дуже великій відстані і давали йому різні поради через телереабілітацію. So now we ought to move to talking about the main topic of my presentation, which is COVID-19 intending as a multisystemic disease. We know very well that the COVID-19 starts as the pneumonia, usually. This is the first problem. So you have the typical pneumonia, viral pneumonia, very severe pneumonia. But what happened, and what is a big problem of disease? At one point, there is the inflammatory storm, especially cytokine storm. So the disease change its nature from the pneumonia moving to the immunological multisystemic disease. This is make possible to involve all the systems. We have the problem of thromboembolisms. A lot of patients dead, but for the pulmonary embolism due to the deep vein thrombosis, and we have the cardiac problem. Myocardiopathy and leading to the arrhythmias, cardiogenic shock, and also myocardial ischemia. And of course, also endocrine problem, worsening the diabetes, ketoacidosis, and so on, and also dermatological problem that sometimes are the signs of the changing of the action of the disease, and gastrointestinal problem, which has usually are typical of viral infection, but in this case could be also lead to the severe symptoms such as diarrhea, nausea, and vomiting, and hepatic problem or renal problem. But we like to focus in this presentation the neurological problem, because we had the headache, dizziness, encephalopathy, Guillain-Barré syndrome, but also ageusia, as you know, anosmia, that are problem that would be long lasting. But also the increase of the rate of the stroke is linked to the disease. In general, this problem is the problem, the multisystemic aspect is what transform the disease from the severe pneumonia to the disease that can lead to the death of the patient. Because just thinking about what happened when you have the pneumonia, can I stop? Yeah, you can. You. Yeah.
Отже, зараз ми рухаємося до основної теми моєї доповіді, до розуміння ковіду як мультисистемного захворювання. Отже, як ми знаємо, ми почали розуміти ковід і розглядати його спочатку як важку пневмонію. Але що сталося? Отже, одного разу в якийсь один момент починається в організмі запальний шторм. А як ми бачимо на цьому слайді, хвороба змінюється від пневмонії до системного імунологічного захворювання, яке охоплює багато систем і багато організмів. Наприклад, починається тут тромбоемболізм, який веде до глибоких тромбозів вен, далі кардіозахворювання, які можуть призводити до аритмії серця, проблеми з ендокринною системою, які особливо погіршують ситуацію з діабетом, дерматологічні ознаки, які можуть призводити дерматологічні проблеми, які можуть бути ознаками дії хвороби, гастроентеральні хвороби, які можуть проявлятися важкими симптомами, наприклад, діареєю, гепатитні хвороби, уражені нервової системи, і на кінці ми бачимо уражені неврологічні симптоми, і це, власне, є фокус нашої сьогоднішньої теми, говорити про неврологічні наслідки коронавірусної хвороби, тому що це можуть бути і енцефалопатія, і анозмія, і підвищений ризик захворювання інсульту. Загалом ми повинні розуміти, що коронавірус – це є мультисистемне захворювання, яке починалося десь від пневмонії, але це підвищує ризики смертності і супроводжується таким важким імуносистемним захворюванням, про яке ми зараз далі будемо говорити. Let me just make an example. I am showing the oxygen problem because you know that the oxygen is taken from the lung through the breathing, but during the pneumonia, this possibility to capture oxygen is decreased. And this is a problem. But if you have inflammation of the arteries, you have another problem. You have a decrease of oxygen taken from the air, but you have also decrease of blood flow, so decrease of the hemoglobin that is the molecule that captures of oxygen to distribute the oxygen through the body. So the convergence, the sum of the problem from coming from decrease of oxygen and decrease of transport make the big problem. And this is one of the main reasons because the patient dead. Я хочу показати вам зараз приклад, до чого призводить нестача кисню в організмі. Отже, як показано, отже, кисень береться з легенів. І під час пневмонії це в нас є знижена можливість отримувати кисень від легенів, і це є проблема. Але є ще інша проблема. Якщо є, наприклад, запалення серця, то це теж знижує можливості отримувати кисень. І сповільнюється кровообіг, відповідно, кровні тільця і кров не має такої можливості передавати молекули кисню до органів. І сумарно це те, що знижується кількість кисню, яка виділяється з легенів, і те, що через запалення серця воно не може переносити такої великої кількості, це все посилює проблеми з постачанням кисню в органи людини. So this problem are developing during the different phase of the disease, from the onset of the disease that usually is at home of the patient that experience a decrease of oxygen saturation. And you have the hospitalization, you have the symptoms associated with the SARS-CoV-2 infection. And of course, you can start with the first phase of post-COVID
of COVID symptoms. In case the patient survive, they experience, according with the severity of the disease, experience the post-acute symptoms. Of course, the post-acute symptoms can stop sometime in a few days, a few weeks, but sometime they last more, and there is a long post-COVID symptoms is another phase when the symptoms last over 12 weeks. But if there is a long lasting, there is the post the persistent post-COVID symptoms, that is the long COVID disease. Отже, як ми бачимо з цього зображення, ці проблеми розвиваються впродовж різних фаз. Все починається з початкових симптомів, де є проблеми із сатурацією кисню. І тоді ці симптоми часто асоціюються з початком захворювання і супроводжуються відповідно госпіталізацією. І далі починається перша фаза постковідних симптомів, які і деякі люди в цей період вони виживають, і вони ці симптоми можуть зупинитися, але іноді ці симптоми тривають довго, і симптоми можуть тривати понад 12 тижнів. Якщо вони тривають ще більше, то це вже називається довготривалий постковідний симптом. So what are the symptoms, the symptoms that are that involved, and the symptoms that experience the patient? Of course, you see that there is everything, starting from the audacia, that is one typical symptom, and sometimes is the starting symptom of the of COVID. But you can see that the fatigue is the main symptoms. Most of the patient experience this problem, but also the attention problem, and the problem cognitive problem. The most of the patient experience cognitive fog, described as a fog, because it's not really a severe cognitive problem, but is important cognitive problem. So if you have the problem in the short term memory, you have a problem of attention, of course, so this is this can have a strong impact to the daily life. Most of time these symptoms last not many days or many weeks, but can last more a lot of weeks, and so lead to the long COVID situation. Отже, і що це є за симптоми? Симптоми можуть бути абсолютно дуже різні, і вони включають такі, як, наприклад, агезія. Але ви бачите, що серед симптомів найбільш поширеним симптомом є втома. Це 58% з коронавірусною хворобою. Також це є проблеми з порушенням когнітивних функцій, є і так званий когнітивний туман. Чому цей туман? Тому що це насправді не є, часто не вважають, що це якесь серйозне захворювання, але пацієнти такі якби затуманені у своїй поведінці. Але насправді ці когнітивні порушення, вони є важливими, тому що вони можуть впливати на такі функції, як короткотривала пам'ять, увага. І в більшості пацієнтів це не триває довго, але є пацієнти, у яких це може тривати таки довго, і це вже називається довготривалий постковідний стан. So the long COVID is a problem. It's a problem in primary care, and also in my experience, this problem is sometimes missed, because most of time the patient don't associate the problem to the COVID condition.
And so it's very important that in the primary care there is the screening about the COVID consequences. So you ought to have the follow-up examining everything, of course, the saturation, the pulse oximetry, the temperature, the heart rate, and so on, in order to assess if there are any further consequences after COVID. So we ought to plan a medical management of the symptoms, so with the symptomatic drugs, and also it's very important the listening and empathy on that. So the problem of depression, the problem of anxiety after COVID, very frequent, and these symptoms are mixed to the other symptom. If you think about the depression and how depression can increase the sensation of fatigue, increase the sensation of the pain. So we cannot deal just with the physical symptoms, but we ought also to take care about the patient, doctor, or in general professionals, health professionals. The relationship is very important. Oops. Sorry for to be long. No, that's fine. It's just I missed internet. Довготривалий ковід – це проблема, і це проблема, про яку потрібно говорити ще з первинної допомоги. На моєму досвіді це часто пропускається. І важливо, щоб, власне, на періоді, на етапі первинної допомоги здійснювався такий повномасштабний скрининг на ковід наслідки. І, ну, це, звичайно, включає загальний медичний аналіз цієї ситуації, і пульс, і температура, але ми маємо говорити також про повний медичний менеджмент, чи точніше планування медичного менеджменту. І це включає як симптоматичні ліки, але також дуже важливо приділяти увагу емпатії і тому і слухати пацієнта, його скарги на депресію, на тривожність, тому що часто це може бути ці симптоми є міксом багатьох інших симптомів, які лежать десь в основі. It is very important the self-management. The self-management is a very important part, and of course this is directly correlated with the mental health, because of course the compliance of the patient is very important. And so we ought to take care and to keep the contact also in the follow-up. This is because the patient ought to be pay attention about the general health aspect, diet, sleep, quitting smoking, limiting alcohol, limiting caffeine. And they need the rest and relaxation in order to try to struggle against the fatigue. And also they need to start gradually the exercise. And this is it's very important to plan all those things, because otherwise our intervention in the post-COVID condition is not enough. Також дуже важливим аспектом у лікуванні посткоронавірусного синдрому є самоменеджмент. І, як ми бачимо, це дуже тісно корелюється з ментальним здоров'ям. І дуже важливо звертати увагу на скарги пацієнта, тому що пацієнт має звертати увагу також на свій загальний стан. І важливо, щоб пацієнти з таким довготривалим коронавірусним синдромом обмежував вживання алкоголю,
кидав палити. А також ми знаємо, що через те, що в них і підвищений рівень втоми, їм необхідно більше відпочивати, і але з часом їм також потрібно на в міру своїх можливостей збільшувати фізичне навантаження. І всі ці речі насправді потрібно планувати, щоб забезпечити вихід із цього постковідного стану пацієнта. So summarizing the main things linked to the post-COVID rehabilitation intervention, we ought to focus on the chronic symptom, main chronic symptom. So we can emphasize chronic fatigue, memory problem, so the cognitive problem, the cognitive fog, and mental and health concern, very, very important, as I say before. And but also the problem of pain and the suffering of the muscles linked to the weakness of the muscles. There is the hypertrophy of the muscles we can discuss in, later on in the next slides. Of course, we can have the persistence of shortness of breath, not only due to the pneumonia, but also due to the cardiovascular deconditioning, due to the fact that the activity for sometimes several weeks was nothing. And we can have also persistent cough, which is a problem, but also joint pain. So we can have the arthropathy due to the consequences of the COVID. Отже, підсумовуючи, основні пункти, на які варто звертати увагу в реабілітації після ковіду. Перше, це, ну, насамперед, це ми говоримо зараз про хронічні симптоми, такі як втома, це пам'ять, це когнітивний туман, ментальне і здоров'я і загальний стан пацієнта, біль м'язів, такі, які асоціюються часто з гіпотрофією м'язів, труднощі дихання, і це не лише в наслідок пневмонії, але також внаслідок кардіологічних симптомів. Це постійний кашель, біль суглобів, який часто асоціюється з артропатією. So we have the to deal with the pathway of care, starting from acute infection to the full recovery. To do that, we have to struggle the long COVID condition, so long-term complication and the persistent symptoms. And so we see that the it's very important to maintain a long-term monitoring in order to monitor the recovery of the patient from the vital signs, and the mental health support, very important, and also of course the rehabilitation services that play a very important role in promote the fast recovery after after COVID. But also it's important to have a social services support, because sometimes there is the problem to return to work. I have some patients that try to return to work, but was not possible to work because of the fatigue, because of the problem of mental problem, anxiety, depression, but also cognitive problem. So this is very important to consider, because the day of work lost for that can should be a very important problem. Отже, ми маємо мати справу, ми починаємо мати справу з ковідом, коли ми
пацієнт має гостру інфекцію. Але ми маємо пам'ятати про ці довготривалі наслідки, і ми бачимо, що тут є дуже важлива підтримка і важливий довготривалий моніторинг пацієнта. А також дуже важливою є підтримка ментального здоров'я пацієнтка. Надзвичайно важливими є реабілітаційні сервіси, тому що реабілітація дозволяє швидше одужати пацієнту і відновитися після ковіду. І також потрібно пам'ятати про важливість соціальної підтримки пацієнта, бо не всі пацієнти можуть повернутися до роботи. Я, наприклад, мав одного пацієнта, який хотів після коронавірусу повернутися до роботи, але не міг цього зробити через те, що він мав високий рівень втоми, а в нього також були ментальні проблеми, в нього була депресія, була тривожність, і, відповідно, дуже важливо, він не міг працювати, не міг виконувати своєї роботи. Тому дуже важливо підтримувати пацієнта на всіх цих етапах і розуміти його проблеми. So this is the prevalence of the symptoms. So you see that the fatigue is more prevalent symptoms and dyspnea, myalgia, cough and headache, joint pain, chest pain, altered smell, diarrhea and altered taste. Altered smell and altered taste are the problem often long lasting, but we don't have any strategy to overcome them. In my experience, I see that the recovery sometimes is fast, sometimes is very slow, but there is a progress. In some cases, we don't see a lot of improvement. Отже, це ми бачимо симптоми, які домінують в наслідок коронавірусної хвороби. І, як видно з цього графіка, найпоширенішим симптомом це є втома. Але також є такі симптоми, як диспнія, міалгія, кашель, головний біль, біль в суглобах, біль в плечах, зміна смаку, зміна нюху і діарея. Отже, щодо зміни смаку і нюху, вони, ці симптоми можуть тривати дуже довго, але в нас немає стратегії щодо менеджменту цих симптомів. В декого це може повертатися ці функції швидко, а в декого довше. І нам потрібно ще більше вивчити, як з цим працювати. So one of the problem, focusing the title of my presentation, one of the problem is the prevalence of neuropathic pain after COVID-19. This is a big problem to deal with. We have some problem also in the vaccination, of course, very, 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 very few compared with the post-COVID, but this is the symptoms of something linked to the COVID. Of course, the mechanism of neuropathic pain is typical in different viral infection, because you know that the herpes zoster lead to the lesion of ganglia that are responsible of postherpetic neuralgia, and also sometimes the myelitis. And HIV can make the painful multisensory sensory polyneuropathy and also myelitis. The enterovirus can lead to myelitis, but also the Guillain-Barré syndrome, as you know. And the poliovirus, of course, the post-polio syndrome, but likely due to the vaccination now, this is not a big problem. But we have also type of myelitis, and also the problem of Guillain-Barré. In case of COVID-19, we have the Guillain-Barré syndrome as the complicant of the disease, the myelitis, the encephalitis, sometimes encephalomyelitis, and also stroke. And as you know, the stroke itself can lead to the neuropathic pain,
if the sensory pathways are involved. Отже, одна з проблем, яка переважає внаслідок коронавірусної хвороби, це є нейропатичні болі. Але все ще залишається під питанням, який є механізм цього нейропатичного болю по пацієнтів з вірусними захворюваннями. І ми маємо деякі проблеми також після вакцинації, хоча їх по відношенню дуже-дуже-дуже мало. І одна з проблем – це є герпес зостер. Це, наприклад, є ураження ганглії. Це також може бути GHV, яке призводить до полінейропатії, далі ентеровіруси, які призводять до мієлітус, до мієлітів. Поліовірус призводить до постполіосиндрому, але внаслідок вакцинації ми можемо це викреслити. Немає випадків поліовірусу після вакцинованих осіб. Далі є такі інші, як інфекції, які призводять до синдрому Джуліана-Бара. І сам по собі ковід може призводити також до синдрому Джуліана-Бара. Він може призводити до мієліту, інсульту, енцефаліту. А інсульт, як ми знаємо, сам по собі внаслідок певних уражень може призводити до нейропатії. So what is the mechanism linked to the severe COVID condition? You know that, as I said before, during the pulmonary problem, you have the cytokine storm, that is the hyperinflammation that overcome the specific symptom of pneumonia and leading to the diffuse immunological activity. And this leads to the several problems. We saw how this mechanism involves all the organs. But if we focus the dorsal root ganglion, we see that the virus that lead to the inflammation and the cytokines lead to the activation of resident immune cells, and this factor link the local cytokine receptors, and this lead to the sensitization of nociceptor. So the painful stimulation that usually is sub-threshold is transformed in very painful symptoms. Отже, що це за потенційні механізми сенсибілізації носисепторів у важкій коронавірусній хворобі? Тут є кілька таких ковідних умов. Перше, це є пульмонарні проблеми, які ми бачимо через цей цитокінічний шторм. І це призводить до труднощів імунологічної активності. Ці проблеми включають всі органи. Але от якщо ми тут рухаємося дорсально, то ми бачимо, що рух цього вірусу призводить до активації і систематичного запалення, а це в свою чергу призводить до активації таких резидентних імунних клітин, і це далі призводить до сенсибілізації носисепторів, які в результаті проявляються через дуже сильний біль. This is a practical demonstration. We can see the markers of the infection and this mechanism at level of ganglion sensitive of the dorsal root of the sensation input. And so there is the evidence that all the markers are present at this level.
Отже, це ми бачимо практично демонстрацію того, як працюють ці нососептори. Ми бачимо тут маркери інфекції, і є дані, що на цьому етапі ми можемо бачити ось активність в всіх цих вірусів. So what is the approach to neuropathic pain? The neuropathic pain can be managed to the local topical agents such as capsaicin or lidocaine, but sometimes it's not enough and requires the intervention of anticonvulsant such as carbamazepine, gabapentin or pregabalin. That can act specifically decreasing the threshold of this hypersensitization. Also, some serotoninergic drug can be helpful, such as duloxetine or milnacipran, that are useful for this condition. But one comment that I can make is that it's not always easy if the neuropathic pain is especially due to this hypersensitization with a direct mechanism to the dorsal root ganglion, or if there is a more general Guillain-Barré syndrome-like. Of course, the approach should be different. In case of a specific sensitization of the ganglion, should be enough to treat the neuropathic pain. But if there is a Guillain-Barré syndrome, we ought to manage the polyneuropathy with a normal approach that we have. Just make an example. We can use a cortisone immunoglobulins in order to stop the inflammation. Отже, який підхід потрібно використовувати до нейропатичних болів? Ну, насправді немає якогось єдиного підходу, і це дуже залежить від конкретної ситуації. Але серед типових агентів є, наприклад, аутопічні агенти, але, знову ж таки, іноді їх буває недостатньо. В таких ситуаціях можуть бути потрібно використовувати антикоагулянти. Іноді потрібно додавати серотонін. Але один комент, який я хотів би зробити, це, ну, знову ж таки, немає легкого шляху. І якщо одна річ, коли є якісь загальні симптоми нейропатичної болі, інша, коли це є якийсь специфічний нейропатичний біль. І якщо при цьому специфічному нейропатичному болі може бути препарат, який буде впливати на сенсибілізацію ганглії, то в інших ситуаціях це може бути недієво і потрібно шукати якийсь інший механізм для втручання. So if we look at the clinical practice guideline for the management of neuropathic pain, we can see this approach as the first line analgesic, second line analgesic, third line analgesics. And so also in the guidelines, the typical approach is the anticonvulsant drugs and also the antidepressant, especially the old style, old drugs such as nortriptyline or amitriptyline should be useful also to contrast this kind of pain. And we ought to mention also that in the second line, there are analgesic opioids that have the double action, as you know, action in the neuropathic pain, but also in part peripheral action, because they decrease in general the perception of the pain, but can have the important secondary effect. So it's not the first line, but the second line drugs.
And of course, the third line is just the opioid analgesics. Отже, якщо ми дивимося на клінічні настанови, які препарати використовувати при нейропатичних болях після коронавірусної хвороби, отже, в першій лінії ми бачимо анальгетики першої лінії, і в другій лінії ми бачимо анальгетики другої лінії, і в третій – це анальгетики третьої лінії. Ми маємо згадати, що анальгетики… кожен з цих препаратів може використовуватися при різних симптомах нейропатичних болей. So moving to the involvement of muscles, there are several papers that investigate the myopathic changes in patients with a long-term fatigue after COVID, because of course the fatigue could be linked also to the myopathy, so decrease of the strength or painful muscles. So in this study, they investigate 20 patients with a persistent neuromuscular symptoms, including fatigue due to these symptoms. And in this case, they did the nerve conduction studies that did not show signs of neuropathy, but the 11 patients had a myopathy changed. So the myopathy could be an important cause of physical fatigue and myalgia in long-term COVID-19, even in non-hospitalized patients. Also in this case, the evidence are that there is something of inflammatory, something of autoimmunological aspect. And in my experience in this case, the cortisone should be helpful. Отже, рухаємося до включення в болі м'язів в пацієнтів після коронавірусної хвороби. І це є результати дослідження, де брали участь 20 пацієнтів з постійними нейромізовими симптомами, включаючи втому. І в 11 з цих пацієнтів внаслідок лікування нейропатичної болі відбулося покращення і змінилася міопатія, і дані показують, що важливо включати як причини, які є, що є результатом запальних процесів в організмі, так само, як і, а також тих, що є результатом автоімунних захворювань. So this is a demonstration of the conclusion of this paper. So you see that the motor unit potential changes identifying the myopathy is the decrease of duration of motor unit potential, and also the amplitude is less. So putting these two markers, duration and amplitude, we see that in the patient we have the decrease, tendency to the decrease of amplitude, which is not very specific marker, but especially the duration is decreased. So if we should look mainly to the duration of motor unit potential in order to identify the signs of objective signs of myopathy. Отже, як ми бачимо з графіку до цього дослідження, він демонструє, що внаслідок цього лікування цих міопатій зменшується амплітуда міопатій, а також зменшується тривалість міопатій. І от як ми бачимо на другій стороні, важливість амплітуди не є дуже великою, якимось великим специфічним показником. Однак потрібно звернути увагу на зменшення тривалості міопатій, і це є важливим маркером в лікуванні міопатії після коронавірусної хвороби.
Moving to the overall biomarker of critical illness, polyneuropathy, myopathy, and neural biomarker linked to the COVID-19. In this paper, they investigated the critical illness, polyneuropathy, and myopathy that was prevalent in COVID-19 ICU patient with a severe illness. And they identify the neurofilament, light chain, and glial fibrillary acid protein level that were higher in the critical illness polyneuropathy group compared with and they were correlated with the motor nerve amplitude. And the COVID-19 patient that later develop the critical illness polyneuropathy and myopathy had a significantly higher NFL, so neurofilament light chain, and glial fibrillary acid protein in the early phase of ICU. So in this case, they identified the markers that not only described what is the picture during the acute phase, but also a way to identify the risk to develop this kind of symptoms and complication. Отже, рухаємось далі до загальних біомаркерів полінейропатії, міопатії і нейромаркерів у коронавірусній хворобі. Отже, у цій статті було проаналізовано критичні стани міопатії, поліпатії і нейрофіламентів у групи пацієнтів. І було виявлено, що в них було підвищення на амплітуда моторного нейрона, і в результаті коронавірусної хвороби у пацієнтів, що розвивається полінейропатії і міопатії, також є біомаркери, які не лише вказують, що вже є активні ці філаменти, але є біомаркери, які вказують на ризики, потенційні ризики розвитку полінейропатії, міопатії і в цих пацієнтів. Though this is another study that is aimed to identify the association between SARS-CoV-2 infection and immune-mediated myopathy in patients that who have died. So this is an anatomical study that support the idea that the myopathy is immunomediated disease. So this is the base, as I said before, that we ought to, in this case, use the strategy, anti-inflammatory strategy therapy. Отже, це дослідження показує, що в міопатії асоціюється з і імуномеді, що в і перепрошую, а що міопатія в пацієнтів асоціюється з імунними супутніми імунними захворюваннями, і важливо, що сам за визначенням міопатія є імуноафектним захворюванням, і було показано, що це показує ризики смертності в пацієнтів після коронавірусної хвороби. So in this case, we can see from the anatomical preparation in different muscles, the markers of the myositic signs ranging from the mild to severe. So there is the marker of inflammation that was found also in the cardiac inflammation. The detection of viral load was low or negative in most skeletal cardiac muscles. So
this is should be is another demonstration that is not directly linked to the virus, but is linked to the immunological reaction that virus produced. Отже, які гістологічні дані з цього дослідження? В цьому випадку в контрольній групі пацієнтів, які померли від коронавірусної хвороби і без коронавірусної хвороби, більшість пацієнтів з важким станом коронавірусної хвороби показали ознаки міозиту, який можна було варіювати від середнього до важкого. Ураження в скелетній м'язовій системі асоціювалося з тривалістю захворювання і не було більше ознакою, ніж запалення в кардіосистемі. І виявлення цього масштабів вірусного захворювання було низьким або негативним в більшості скелетних і кардіологічних м'язів. Ймовірно, асоціюється з циркулюванням вірусного РНА швидше, ніж взаємодії інфекції і міозиту. Отже, це означає, ми можемо бачити, що цей вірус є, що ця смертність, цей міозит є не прямо пов'язаний з вірусом і прямим наслідком вірусу, а також може бути результатом імунодефіциту. In these slides we can find the decrease, the signs of the inflammation through the magnetic resonance, but also the diffuse muscle atrophy. Отже, тут ми можемо бачити, що цей наслідок коронавірусної хвороби зменшується не лише товщина м'язів, але також виявлені ознаки атрофії м'язів. But an interesting thing is that the post-COVID syndrome that is characterized from the pain, diffuse pain that is in the muscles, in the joints, there is the fatigue, there is the cognitive cloud, sometimes it's associated with anxiety and depression, make a picture like fibromyalgia. And so in this study that was in the rheumatic network, they undertake a survey to asking to the expert and So we already know that the post-acute COVID-19 syndrome is a complex condition, and we demonstrate that. We have the clinical feature that include, as I say, musculoskeletal pain, fatigue, cognitive impairment, and sleep disturbance. And is something of very similar to fibromyalgia. As you know, the fibromyalgia is very difficult, it's not very unstable disease, complex disease. And in this study, suggests that up 30% of patients with a post-COVID syndrome may fit in the criteria of fibromyalgia. Obesity and male gender represent the stronger risk factor for post-COVID syndrome fibromyalgia. And the authors say that we ought to expect that the rheumatologist will soon face up with a sharp rise of cases of this new entity that we can define fibro-COVID syndrome.
Отже, цікава річ про постковідний синдром – це є дифузний біль від м'язів, вдома, когнітивний туман. І все часто це асоціюється з депресією пацієнтів. А от в цьому дослідженні автори питали експертів, які, що вже відомо про пацієнтів з про ці симптоми, які виникають внаслідок коронавірусної хвороби, і після гострого стану коронавірусної хвороби виникає такий складний міксований стан з рядом клінічних ознак. Клінічними ознаками постковідного синдрому це, як я вже зазначив, є це біль в м'язах, втома, когнітивне ураження і проблеми зі сном. Але що показало це дослідження, що 30% пацієнтів з постковідними синдромами мали задовільні критерії в фіброміалгії, а ожиріння і чоловіки, люди з підвищеним рівнем ожиріння, а також чоловіки мали найвищий ризик постковідних факторів, постковідних синдромів. І як це може вплинути на нашу клінічну практику і подальші кроки? Ну, я хочу зазначити, що скоро реуматологи будуть стикатися з великим піднесенням кількості нових випадків, які будуть називатися фіброковід. So just going toward the end of my presentation, I will update all of you about the international perspective of post-COVID rehabilitation. So the things that can help to this management at international level. One very important initiative is provided from Cochrane Rehabilitation that did this series of activity trying to create a rapid living systematic review on rehabilitation and make the updating interactive. Отже, під кінець моєї презентації я хочу вас ознайомити з такими кроками, які здійснюються на міжнародному рівні для реабілітації після коронавірусної хвороби. І у нас таких кроків здійснюється від Кохранівської групи по реабілітації. І ця серія, на цьому етапі вони намагаються здійснити систематичне дослідження, яке допоможе нам виробити кращу клінічну практику і настанови для пацієнтів, для реабілітації пацієнтів з коронавірусної хвороби. This is an example going in the website. You can see the crossing logic of the paper. So in this row there is the research questions, epidemiology and evidence level of the different research question, and here you can see the different problems. So this side of the circle identify the number of articles that are here. Отже, в таку таблицю ви можете бачити на сайті Кохранівської Кохранівському вебсайті, і ви бачите тут з одного боку є питання, що стосується епідеміології і рівня доказовості. А зверху ми бачимо ряд наукових питань, які піднімаються в цих дослідженнях. А там в цих табличках, яких є ці кружечки, то ці кружечки визначають кількість досліджень, які систематичні дослідження стосовно цієї проблеми. І ось ці великі кружечки. No, maybe Oksana have problems.
Хто? Перепрошую, друзі, ми мали технічну проблему, зараз ми продовжуємо. Професор говорив про можливість використання ресурсу, кількість статей. Ви бачите, більші кружечки говорять про те, що там більше статей, менші кружечки говорять про те, що там менше статей. І професор робить для вас деякі замітки на слайді. Професор, please continue. Thank you. So if we click somewhere here, you can have an enlargement of this circle, and you can access it to the different articles. So this is very easy way to be updated about all the paper and the studies that are published. Отже, якщо ви клікнете на один із цих кружечків, то ви отримаєте доступ до ряду статей, які там були закодовані, і ви зможете почитати, що вони пишуть з цього питання. So you know very well this initiative that is a WHO initiative about the indication for self-management after COVID. This is the old version. Now there is a new version that you have also in your language, and it's very important. I participate in this group, and the aim was to make an indication in all the topics important for the post-COVID management, and of course you can see very easily all the type of exercise that are indicated, explained. So this is could be very helpful for the patient to manage the self-treatment. Отже, ви добре знаєте цю ініціативу, і вона справді звертає велику увагу на самоменеджмент пацієнта. Я беру участь в цій групі, і вони звертають увагу на різні аспекти самоменеджменту після коронавірусної хвороби. А також ось це є веб-сайт, на якому є зазначено різні фізичні вправи, які рекомендуються для реабілітації пацієнтів після коронавірусу. As the president of UMS section, together the president of the board, Nicola Barostitz, we wrote to all the European health minister in order to promote this the post-COVID rehabilitation. It's very, very important because our feeling is that also in this case, the rehabilitation is filled like something else, not the main approach for this condition. And the COVID-19 is a demonstration that that rehabilitation is play a pivotal role in the management of COVID and especially post-COVID condition. Отже, я як президент Європейської асоціації фізичної реабілітаційної медицини і разом з президентом правління ми написали лист відкритого листа до міністрів всіх країн Європейського Союзу з метою адвокувати необхідність реабілітації після ковіду, тому що ми відчуваємо, що реабілітація після ковіду відіграє таку надзвичайно важливу роль в відновленні і одужані пацієнтів. І нам здається, що зараз багато уваги приділяється саме медичній складові, і ми хочемо більше уваги приділити до реабілітації. As the UMS, UMS include all the specialties, not only rehabilitation, but the general UMS include all the specialties. And now we have the special group that is interdisciplinary working group that is aimed to make a suggestion for the overall management of the disease.
Отже, є така в нас зараз створена UMS-група, в якій презентовані абсолютно різні напрямки, різні професії, це не лише реабілітація, і завдання є, ну, ми розуміємо, що пандемія включає абсолютно всі аспекти національного здоров'я пацієнта, і нам потрібно створити таку платформу, яка би відображала цю кризу і могла би змінити серйозно покращити якість життя пацієнтів. One thing very important toward the end of my presentation, all the treatment of post-COVID are important, of course, all the things we hope that to have in short time also some reliable treatment, specific treatment of COVID condition, but the first thing is to avoid to have COVID. So the vaccination is should be in the first place of the agenda, and also in Italy, but yesterday in Austria, they established the mandatory vaccination in next February. So we should, all of us should contribute to spread this knowledge. The vaccination is the first approach against the pandemic, because as soon as we go out from this situation, we hope to restore all the condition and treat in the right way, not only COVID, but also the no-COVID condition. Одна важлива річ, яку я би хотів зазначити вже під кінець моєї презентації, що, звичайно, все лікування є важливе. Всі речі, які стосуються постковідної реабілітації, лікування є важливі. Але найголовніше – це уникнути самого ковіду. І в цьому плані вакцина – це має стояти на першому місці в нашому порядку денному. На сьогоднішній день в Італії і Австрії вакцина вже є обов'язковою. І для всіх, хто хоче робити будь-яку роботу в цих країнах. І ми маємо також всі поширювати цю інформацію і говорити, що дуже важливо для того, щоб запобігти ускладненню, запобігти коронавірусній хворобі, ми маємо вакцинуватись. Як тільки ми вакцинуємось, то ми тоді зможемо краще управляти цією хворобою. So, the last slides, I just to summarize the main things, the take-home messages, to emphasize the need to change the health organization to make it prepared for this and any further outbreak, because unlikely this should be not the last outbreak of this century. So we ought to be prepared the next time in order to contrast as soon as possible the spreading of pandemic. The solidity of public health organization has been a barrier to the spread of virus and limited its consequences. And the rehabilitation is an important both in acute phase and the management of the consequences. Telemedicine and telerehabilitation will have to become a strategic element of the new health organization, contributing to change the paradigm. And European action is needed to define the new rules and the strategy to implement the telemedicine. So this is our commitment as a European organization during the next months. Thank you for your attention, and I hope that I have been helpful on the improvement of the treatment of COVID and post-COVID condition. Thank you very much.
Отже, під кінець моєї презентації я хочу наголосити на деяких ключових фактах, таких якби довідках, які собі ми маємо запам'ятати. Отже, насамперед, в нас є необхідність зміни в організації охорони здоров'я, тому що бути готовими до цього і наступних спалахів, тому що ми розуміємо, що COVID-19 – це не остання пандемія, яку ми маємо в цьому столітті, тому ми маємо бути підготовлені до цього. Об'єднання різних організацій публічного здоров'я, вона має поширювати інформацію про віруси і наслідки цього захворювання. Реабілітація є важливою під час гострої фази і також під час управління наслідками вже на післягострому етапі. Телемедицина і телереабілітація мають стати стратегічними елементами в новій системі охорони здоров'я, які призведуть до зміни парадигми. І Європа має взяти активну таку участь в тому, в необхідності визначити нові правила для забезпечення телемедицини. Я дякую всім вам за увагу і я сподіваюся, що нам вдасться сформувати якісь нові стратегії для лікування і управління коронавірусною хворобою. Thank you for your attention. Дякую вам за увагу. Дякуємо, професор, за лекцію. Дуже цікаво, насичено, і наші учасники мають декілька запитань до вас. Я буду читати українською, Оксана нам буде перекладом. Дякую. Перше запитання стосовно реабілітації при синдромі Гієна-Барре після коронавірусної хвороби. Які особливості, можливо, ви зможете короткі рекомендації дати? Я розумію, що це має бути ціла лекція. So the first question comes from about the syndrome of Guillain-Barré. Guillain-Barré, yes. What are the features of this disease and what would you recommend for the treatment? This disease could range from the mild, moderate to severe. In the severe cases, of course, you can have the tetraparesis. And also the breathing problem due to the lack of the pulmonary muscles. And so you need sometimes the intensive care for that. And of course, we can have an positive evolution, but the possibility of recovery is not always a guarantee. So we need the specific therapy, such as plasmapheresis, immunoglobulin, and cortisone as the second line approach. Отже, цей синдром, це захворювання може варіювати від середнього до важкого. Іноді це може супроводжуватися і тетерапарезом, і проблеми з диханням. Іноді ми маємо ймовірність на відновлення, але не завжди це є гарантією. Відповідно, деколи це може бути лікування, використовуючи плазмафорез або... Фаресіс. Імуноглобулін. І імуноглобулін, тактика введення оксигензалежного коронавірусною хворобою і супутнім захворюванням хворобою Альцгеймера, перепрошую. What is the tactics of leading patients with COVID as well as comorbid issues of Alzheimer's disease? The Alzheimer's disease often is very severe, and you have the long term patient, and so the management of oxygen is the same of the other patient. Of course, the risk of death of this patient is very high. Because the problem, the pulmonary problem that are always present, especially in the severe Alzheimer's disease. And so there is no reason to make some difference for this kind of patient.
Отже, менеджмент пацієнтів з супутнім захворюванням хвороби Альцгеймера, в яких є кисне незалежних пацієнтів, бути такий самий, як і в інших пацієнтів. І, звичайно, вони можуть бути чутливі до певних факторів, але немає причин, чому вони би мали отримувати якесь інше лікування. Дякую, професор. Thank you. Ваше ставлення до озонотерапії як методу реабілітації пацієнтів після з післяковідним синдромом? What's your attitude to ozone therapy as a method of rehabilitation of patients with the post-COVID-19 syndrome? Yeah, we discussed also in Italy about this approach, but there are no evidence about this approach. Of course, it makes sense in general, provide more oxygen, but it's difficult to help specifically there, because as I said during my presentation, the big problem for life treating the disease is the problem of decrease of oxygen from the lung because of the pneumonia, but also the problem of circulation. So in this case, increasing the disponibility of oxygen, I don't think that should be so helpful. Ми обговорювали в Італії цю проблему, але на сьогоднішній день немає даних, що це ефективно. Є сенс, можливо, давати більше кисню, але ми повинні пам'ятати, що, як я говорив сьогодні в презентації, що є проблема як зменшення кисню чи внаслідок захворювання легень, але також внаслідок послаблення циркуляції крові. Тому немає даних, щоб говорити, що озонотерапія тут буде ефективним. Наступне запитання. Чи правда, що фізичні вправи можуть спровокувати аутоімунне захворювання? Я так розумію, більше посилити аутоімунне, мабуть, запалення у хворих на міопатії? Is it true that the physical exercise can provoke autoimmune disease in patients with myopathies? Of course, we ought to be careful with the overload of the muscles, because the overload could lead to increase of inflammation during the acute phase of inflammation. But we ought to find a trade-off from the intensity of exercise and the risk of worsening of inflammation. I mean that in a post-COVID condition, we have in some cases the severe myopathy, inflammatory myopathy with the pain. But if we say to the patient, just have a rest, not, don't move, of course, you risk to worsening the cardiorespiratory deconditioning. And so to increase the fatigue and so on. So we ought to make a balance from the low intensity exercise and preserve the risk from inflammation. Отже, звичайно, ми маємо бути обережні з перенавантаженням пацієнтів, бо внаслідок збільшення фізичного навантаження може бути збільшення запального процесу. Але це завжди має бути пошук якогось балансу між кількістю фізичного навантаження і запалення. У деяких випадках в запальних нейроміопатій відсутність фізичного навантаження, наприклад, може призводити до кардіореспіраторних станів. Тому завжди це має бути баланс між двома. Так. Тебе чуємо, але частково пропало. Якщо можеш повторити, будь ласка, останню фразу.
Отже, у деяких випадках запальних нейромієопатій відсутність фізичного навантаження може призводити до збільшення до посилення кардіореспіраторних станів, тому це завжди має бути баланс між фізичним навантаженням і запальним процесом чи ризиком запального процесу. Десь трошки зникає. Чи правда, що вітамін С у дозах? Оксана, ти нас чуєш добре? Так. Чи правда, що вітамін С у дозах 1000 міліграм на добу при тривалому застосуванні знижує креатин фосфокіназу? Is it true that vitamin C in doses of 1,000 and 3,000 milligrams per day with long-term use reduces creatine phosphokinases? Yes, the biochemical effect could be present, but of course we ought to look at the clinical effect. And of course, the vitamin C have a general effect against the inflammation and special viral inflammation. But you have the problem of presence in the blood because, as you know, the pharmacokinetic of the vitamin C is very fast. So it's difficult to maintain the level for a long time. So you should take several times during the day to maintain a reliable level in the blood. But specifically in the COVID, there is no evidence now actually about the effect of vitamin C. As you know, the several drugs or vitamins are being proposed to the to treat the COVID, vitamin D and so on, but all of them failed to be demonstrated as effective in the treatment of COVID. Так, біохімічний ефект може бути, але треба також дивитися на клінічний ефект. Проблема в тому, що фармакокінетичний рівень вітаміну С дуже швидко рухається, і треба приймати кілька разів на день, щоб підтримувати цей рівень. У випадку COVID-19 немає даних про ефективність вітаміну С. Як ви вже знаєте, було кілька спроб також використовувати ліки, ну, різні вітаміни, наприклад, вітамін В та інші, для лікування COVID-19, але у жодному з цих випадків, у всіх цих випадках вони провали, не було підтверджена ефективність використання цих вітамінів. Є запитання від учасника стосовно відновлення смаку і нюху у пацієнтів з постковідним синдромом. There is a question from a participant concerning the recovering of the taste and smell in the patients in recovering after COVID-19. Yes, the is a big problem. It's a big problem, and it's a problem that where it's difficult to find the solution. Because sometimes, as you know, it's one of the first symptoms of COVID, and often is one of the last symptoms that finished. We have a different pattern in my experience, because sometimes there is the full recovery soon, sometimes there is a delayed recovery, but I have still a patient with a permanent deficit at this level. And also in this case, there are different proposals of drugs or strategy and so on. But there are no evidence of specific treatment. So I just making sense to some action, I suggest to make exercise about feeling of smell, and so just to
to pay attention to that in order to facilitate this perception, but it's not a demonstration of effectiveness, just to thinking about the possible strategy. Так, це велика проблема, і проблема для вирішення якої дуже важко знайти рішення. Іноді в зміна нюху і смаку це є перший симптом коронавірусної хвороби, іноді це є, часто це є останній симптом. І є дуже різні паттерни перебігу зміни смаку і нюху. В когось це триває швидко, а в когось довго. А є постійний рівень. От в мене є один пацієнт, в якого є постійна зміна смаку і нюху після коронавірусної хвороби. На сьогоднішній день є різні стратегії, але немає даних про якесь конкретне лікування для відновлення смаку і нюху. Моє порада в цій ситуації – це, напевно, практикувати і звертати увагу на порушення цієї перцепції, щоб полегшити її. Але це, знову ж таки, якась стратегія, радше, а не є конкретне лікування, яке може нам допомогти. Наступне запитання стосується особливостей реабілітації після постковідних нейропатій, міопатій у дітей. Чи є якісь особливості в педіатричній групі? The next question deals with the features of rehabilitation after COVID-19 in of myopathies and neuropathies in pediatric population. Yeah, I'm not expert about the pediatric rehabilitation because I'm focusing on adult rehabilitation. But I am in contact with also my collaborator that work in pediatrics, and so they have some cases of these consequences. The problem is the difficulty in the pediatric patient is to identify the type of pain and the type of symptoms that is not easy to understand. So it's not easy to make a correct diagnosis for the right treatment, and also the treatment with, for example, with the anticonvulsivant such as pregabalin or carbamazepin in pediatric should be decided carefully because the consequences. So it's not easy to treat this. And also the aggressive treatment of Guillain-Barré syndrome with the immunoglobulins is not indicated for these cases, just if there are several cases, but I am not experienced about several cases in pediatric situation. Я не експерт в реабілітації дітей, тому що я фокусуюсь на реабілітації дорослого населення, але я контактую з моїми колегами, які працюють з дітьми. Проблема в тому, що тут є труднощі ідентифікації типу болю і симптомів, які є у пацієнта, і це нелегко діагностувати, щоб знайти правильне рішення і підібрати правильну терапевтичну техніку для пацієнта. Іноді антиконвульсаційне лікування теж викликає ряд труднощів, тому що важко виявити проблему. І треба приймати будь-які рішення щодо лікування з обережністю, і особливо з обережністю, і часто треба уникати лікування, використовуючи якісь агресивні техніки, такі, наприклад, як імуноглобуліни. Дякую. Ваше відношення до дихальних при реабілітації пацієнтів з ковідом, і, зокрема, чи користуються в Італії такою технікою, як техніка дихання за бутейку? What's your attitude toward breathing rehabilitation in patients with COVID-19? And are you familiar with the rehabilitation called buteyko, yeah, breathing technique? Which kind of pulmonary rehabilitation or in general?
No, breathing rehabilitation for patients with COVID-19, and in particular, type of rehabilitation called Buteyko breathing technique. Usually, I am not familiar with the pulmonary rehabilitation because usually. In my department, I have the good pneumologists that are expert about the rehabilitation. So of course, I refer to them for this approach. Of course, also in general rehabilitation world, we ought to be expert about in general the treatment of this problem, but not specialize on it. Отже, я не знайомий з цими підходами, взагалі з такою реабілітацією, тому що в моєму відділенні ми маємо дуже доброго пульмонолога, який спеціалізується на цьому. Якщо я бачу пацієнтів, яких є труднощі з диханням, то я скеровую його до нього. Ну і взагалі в реабілітації ми, звісно, маємо бути обізнані в загальному в різних стратегіях, але в нас є спеціалісти, які мають виконувати там певні функції. Can I say something? Of course, we ought to be careful from a type of pulmonary rehabilitation because in this case, we are faced to the restrictive problem, which is very different, as you know, from the bronchitis or chronic bronchitis. The strategy is quite different. So we ought to be careful about the approach. Я хочу додати і наголосити, що в випадку дихальної терапії пацієнтів після ковіду ми маємо бути дуже обережні, тому що стратегії, які ми використовуємо в цій реабілітації, дуже відрізняються від тих стратегій, які ми використовуємо після бронхіту чи інших пульмонарних захворювань. Тому ще раз наголошую, що потрібно дуже ретельно і уважно вибирати стратегію в постковідній реабілітації дихання. Дякую, професор. Коли можна починати реабілітаційні втручання, враховуючи серйозний стан пацієнта? Тобто я так не розумію, що питання стосується важких пацієнтів, коли в них починати реабілітаційні втручання, на що орієнтуватися? When it's right time to start rehabilitation in acute patients and it kind of deals with the patients who are in critical with a critical illness and what would be your suggestion here? Yeah, usually in the acute phase in the severe cases is important the positioning of a patient, pronation of the patient with the position of the bit of Trendelenburg in so the typical positioning. This is the first things because for especially for the patient that have the sedation. The other patient we ought to define which kind of oxygenation according with the parameters of ventilation. So we use a different we learn to use a different approach according with a different stage of disease. This is come from the experience because we did experience in the past this type of patient. So now we are more expert. We collaborate a lot with the pneumologist to find the right way. But of course, mainly is the positioning of the patient and the positioning and the strategy of facilitation of breathing, acting in the posture and also in the mechanism of facilitation of that.
Головне, що треба починати, про що треба дбати на ранніх етапах пацієнтів з коронавірусною хворобою, це позиціонування. Тут я хочу зазначити, що ми зараз вчимося з цим працювати і на різних етапах хвороби, залежно від того, від системи вентиляції, яку використовують для конкретного пацієнта, а ми підбираємо відповідні стратегії позиціонування. Друга ще важливий аспект це є стратегія фасилітації дихання, але знову ж таки це пов'язано з станом оксигенації пацієнта, і тут ми дуже тісно співпрацюємо з пульмонологами. Дякую, професор. Останнє запитання. Last question from our participants. Що можна призначити з методів апаратної фізіотерапії? Чи взагалі щось можна призначати таким пацієнтам? So the last question from our participants is what can we recommend from apparat rehabilitation, like physical modality rehabilitation. Yeah, the use of instrument that usually we don't use much physical modalities and especially in this case is not there is not much indication. I think just in the peripheral problem the right muscle stimulation could be helpful. And also for the neuropathic pain, we can use the modality of transcutaneous stimulation with appropriate patterns in order to decrease the conductivity of the pain. So just for these things, we don't use more of that. Of course, is important the stimulation in case of hypertrophy of the muscles, and so this is the indication of modalities. I don't know in your experience. I would like to learn also from your experience. Що стосується апаратної реабілітації, то я не знаю про застосування цього в випадках після COVID, і немає таких даних про ефективність. Коли це можна застосовувати, це хіба що для стимуляції м'язів в випадках айпотрофії і в якихось випадках стимуляції нейропатичних болей. Але немає даних, тому я би хотів взагалі вивчити про цей досвід від вас. Дякуємо, професор. В Україні широко застосовується апаратна фізіотерапія, але так як і в світі, теж ми не маємо даних стосовно доказовості, особливо у пацієнтів з постковідним синдромом, тому що зараз тільки проводяться дослідження, тому це теж таке важке для нас запитання і суперечливе. Мабуть, не в рамках цього вебінару. Дуже вам вдячні за те, що ви сьогодні погодились, незважаючи на те, що у вас сьогодні ще дві конференції після нас. Дуже вдячні за лекцію, дуже приємно було з вами поспілкуватися, і ми дуже радіємо можливості, що сьогодні ви змогли з нами нам приділити стільки багато часу. Успіхів вам у вашій роботі, і, можливо, ви маєте якісь побажання останнім для наших учасників. In the end of our webinar today, we would like to thank you for your talk, and it was a big pleasure for us and honor to have you here. We know that you have two following up lectures today, and in the end, we are just asking whether you have some questions or wishes to us. No, thank you very much for the invitation. It's been a pleasure to spend these 2 hours together. Of course, I try to make my perspective. In the future, I'm sure that we have the opportunity to exchange our experience, because also from my side, I need to learn from your experience. So
I like to interact and to discuss about the best approach in the different field of rehabilitation. And I think the next appointment will be your Congress in December, if I'm not wrong. So we are going to see each other soon. And so I'm looking forward to see all of you as soon as possible. Дякую вам за запрошення прочитати цю лекцію. Це було велике задоволення для мене бути з вами ці дві години. І я також хотів би вивчити з вашого досвіду, тому що в нас зараз така ситуація, що ми всі маємо вчитись один від одного. І я знаю, що я вже незабаром буду знову з вами бачитись у грудні на конгресі з фізично-реабілітаційної медицини. І я з нетерпінням чекаю на цю зустріч з вами і сподіваюся, що ми будемо мати з вами плідну співпрацю. Дякую. Thank you, professor. Дякую усім за участь. Гарного продовження вікенду. Побачимось на наступних вебінарах. Goodbye. Bye-bye. See you next time. See you.